Україні справжній сплеск нових мистецьких творів про фронт, мужніх бійців, майбутню перемогу і надію тих, хто чекає на своїх чоловіків вдома. Тож не дивно, що чимало нових пісень створені або виконуються саме українськими жінками. Про останні новинки фронтової української пісні – репортаж Марини Петрової. Новий марш про 100 бійців до сліз розчулює чоловіків і підриває інтернет. За два тижні понад 240 тисяч переглядів. Ми йдемо, одна сім'я, 100 бійців, і з ними я. Це американська пісня, балада про зелені берети. Її написав ще під час В'єтнамської війни сержант Баррі Садлер. От, але вона стала популярна не тільки в Америці, а й у всьому світі. І от мені дуже хотілося таку саму, щоб була й українська версія. У нашій версії популярної у спецпризначенців різних країн пісні свій текст. Слова прості і мужні. Саме так має звучати марш, переконаний його автор, відомий перекладач Олекса Негребецький. Виконати його він запропонував Юлії Донченко, яку шанувальники знають як співачку Максиму. Люба, чуєш, ти не ридай. Він не вмре за рідний край. Партію американського сержанта, запозичену, кажуть, з ірландської народної мелодії, Юлія Донченко збагатила цимбалами, бандурою, а приспів виконує разом із хором Збройних сил. Шанувальники у пісні з'явилися одразу, щойно її виклали в мережу, і вже там вона стала кліпом. Знаєте, ми стаємо всі спільною душею. Це те, що нас єднає. І для нас це та зброя, яка потрібна нам зараз. Це теж своя зброя. Це музика, вона має дуже сильну енергетику. І там потрібна нам, потрібно наш час. Ну, я дуже пишаюся, що у нас вийшла ця пісня. І дай Боже, щоб наші хлопці поверталися живими. Прагнення підтримати своїх об'єднала багатьох митців. Дует сестер Тельнюк презентує новий проникливий твір «Хлопчику, хлопчику» – пісню на вірші Оксани Забужко. З таких проступає готовність на жертву, як внутрішній відсвіт майбутніх пожеж. Цей вірш написаний досить давно. Але він настільки перечуває події сьогоднішнього дня, наскільки в цьому вірші відчувається ця тяглість історично від богуна до крутів, до героїв Української повстанської армії і тепер сучасних цих чоловіків. Пісню про щемливий монолог матері до сина Галина та Леся Тельнюк вже співали нашим військовим. А от кліп з'явився лише нині. Це кадри з фільму «Факли-фортель», знятого ще до війни, який відтак теж виявився мистецьким передбаченням. Це є правда, яка нас і зробить новими, яка вигострить нову культуру, яка нас вигострить і змінить. Слова про дружбу і кохання тепер набувають справжнього смислу, кажуть автори нових пісень. Вони надсилають їх на фронт і знають, там теж народжуються твори. Ці всі емоції, які зараз відчувають хлопці, а вони там з гітарами, з зірваними голосами, ці пісні один одному, вони самі їх створюють. Ще зачекайте, ще повернуться хлопці, і вони принесуть ці пісні. Розкажу тобі о любві, як я жду. Це відеолист до бійців від їхніх матерів, дружин і подруг. Співачка і композитор Тетяна Піскарьова написала цю пісню одразу, як почула у шпиталі вірші. Їх читала авторка Анастасія Дмитрук. Після її попереднього хіта «Ми ніколи не будемо братами» поетеса постійно з тими, хто на передовій. Інакші митці тепер не творять. Це мій друг, який повернувся з оточення 79-ї бригади, і він мене надихнув. Їх історія з дружиною. Як він з нею попрощався вже, і він сказав їй: «Алло, привіт, люблю, це, мабуть, кінець, пока». І поклав слухавку. І от для мене от той подвиг жінок, які чекають. Я молюсь за тебе, герой. Марина Петрова, Валерій Герасименко, Максимілян Ільченко. Факти. ICTV.